Тільки що зустрічався головою комітету, який розглядає ваше питання. Він мені сказав перше, вчора була створена робоча група. Друге, він сюди вийде і з вами домовиться, коли буде офіційне засідання комітету і законопроекти. Володь, это серьезная просьба. 20 февраля ты сделал реальное чудо. Благодаря тебе реально что-то произошло. Дивіться, дивіться, я підійшов до нього. Так пусть він всі скаже. Він вийде до вас. А ви знаєте, що за... Послухайте мене. Комітет завтра засідає. Вчора не могло бути комітету. Вчора... Вийде сюди, вийде голова комітету, який відповідає за ваше запитання. Він не є. Послухайте мене, вчора вас зібрали, ви там були. Воно знаходиться в комітетах, але офіційно це робоча група, в нас теж так є. Завтра буде комітет. І ваше завдання заставити, щоб вони це питання на комітеті розглянули. Я сьогодні до нього буду, я підійшов вже до... Ви слухайте, я вже до нього підійшов і сказав, завтра після сесії Верховної Ради України є робота в комітетах. І завтра вони на порядок денний в комітеті висунуть питання ваше. Вони його ухвалять, приймуть ці поправки, якщо потрібно, і відправлять на розгляд Верховної Ради. Те, що вас футболять 9 місяців, то я 9 місяців ще тому точно не був там. І я тільки перший раз зіткнувся з страшною бюрократичною машиною. Я людину бачив, людина пообіцяла, коли зараз обговорять питання бюджету. Ви зрозумійте одне, якщо зараз пропхають оті от бумажки, що нам поклали на стіл, я звідти виходжу і йду додому, я там більше сидіти не буду. Там такі... Послухайте, тому я ще раз кажу, він сюди вийде. Той, хто має відповідати за ваш... За ваше питання. Я не знаю, як його називати. Рибалка. Я його знайшов. Кажу, ти там, та я. Я кажу, вийди до людей, я вийду. Все. Володя, секундочку. Ребята, давайте сюди Гройсмана позовем. Чтобы он сегодня... Дайте сказать. Ребята, дайте сказать. Тихо. Володь, я прошу тебя, послушай. Я тебе скажу так, с 9 числа начались комитеты, они заседали там с 9 по, с 15 по 18. По 18, послушай, подожди, ну секунду. Мы ходили туда каждый день, под эти комитеты. Мы добились того, что комитет наш, рыбалка во главе, согласился создать рабочую группу из нас, заемщиков. Мы создали эту группу вместе с этой рабочей группой. И с нашим комитетом вместе с рыбалком написали эти законы. Вчера их зарегистрировали, вчерашним числом. Ты понимаешь? Послушай еще секунду. Послезавтра НБУ собирает круглый стол. Завтра, извините, девочки, я живу вчерашним днем, наверное. Собирают круглый стол вместе с МВФ, со всеми банкирами. Нас туда никто не зовет. Ты понимаешь? Давайте так. Нам рону яму, пойми, у нас нет времени. Но, давайте крок за кроком, давайте вирішимо так. Він зараз є там, я йому сказав, щоб він вийшов сюди. Що в них відбувалося в комітеті, я не є головою того комітету. Но я це питання беру на контроль, я його вже зустрів, я з ним сказався. Я завтра буду просити, щоб ваша робоча група попала там до Гонтарів, яку треба виганяти. Вже і негайно. Тобто, послухайте. Послухайте, я вам ще раз кажу, в нашому комітеті по боротьбі з корупцією, послухайте мене, ми ще не розглянули ні одного законопроекту. Знаєте чому? А тому, що календарний план такий нам придумали, що ми нічого, видите ли, не робимо. І ми добилися, що ми сидимо цілий день в Верховній Раді сьогодні, завтра. І ми будемо це робити крок за кроком. Я вам пояснюю, він сюди вийде.
Мы уже видели всю неделю. Услышь меня, пожалуйста, сейчас 2 секунды. Пока мы тут стоим, у нас сейчас выкинули женщину с двумя детьми, вторую разбили инсульт. Я не буду говорить про суициды. Через час загорятся покрышки. Мы больше не будем тут стоять и ждать. Мы устали, мы больше не можем. Добре. Питання перше. Перше питання. Що я маю зробити? Добре, я йому йду казати. І прийду. Гройсмана к народу. Пожалуйста, мы очень вас просим на это время, пока вы будете спать, прекратите выселять людей. Мы уже никого ничего не просим. Мы уже требуем, мы уже ничего не отдадим. И не надо нам уже от них ничего. Верховной Рады, не будете сюда.